з'явилася інформація, що підприємство «Українська бронетехніка» здатне виготовляти 20 тисяч мінометних мін щомісяця. Недавно у мережі з'явилися знімки, на яких можна побачити процес виробництва цих снарядів в Україні. Про це повідомило видання Associated Press. Приватний завод з виробництва мінометних снарядів було відкрито в одній з західних областей України у минулому році. Власник, який раніше мешкав у Мелітополі. Після масштабної війни так званої Росії проти України, він був змушений залишити місто. Його підприємство, товариство з обмеженої відповідальності, Мелітопольський завод автотракторних запчастин, було захоплено окупантами, і зараз ним управляє окупаційна адміністрація. Під керівництвом Кузьміна у минулу зиму було розпочато організацію розгалуженої мережі виробництва корпусів мінометних снарядів на заході України. «Я відчуваю, що ми наближаємося до перемоги для нашої країни», – сказав власник заводу. Планується збільшення обсягів виробництва з поточних 20 тисяч до 100 тисяч мінометних снарядів на місяць, а також розробка двигунів і вибухових пристроїв для безпілотників. Кожен виготовлений корпус снаряда запаковується у крафт-папір, укладається в дерев'яні ящики і транспортується до Румунії чи Болгарії, де його забезпечують вибуховим наповненням. Весь процес, включаючи транспортування та забезпечення, займає кілька тижнів, після чого готові снаряди повертаються в Україну. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!